Дуже гарна вистава, подобається. Що хочете побачити на тій виставі? Враження нормальне, типу, що там другий раз можна приїхати, подивитись. Все класно. Ми хочемо побачити виступ. Тобі подобаються великодні свята? Так. Розкажи, як святкували на Великдень. Файно дуже. Традиційно Центр творчості дітей та юнацтва організовує концерти, присвячені Великодню, в якому беруть участь усі творчі колективи. Таке поєднання перетворюється у злагоджений музичний спектакль. Я дуже люблю співати, мені це подобається. А тобі подобається ходити в гурток? Що тобі найбільше там подобається робити? Співати. А яку пісню найбільше любиш співати? Дорогі інші не треба. Я йду від тебе і до тебе, тебе позолотить твої стежка. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Тетяна Дмитрук-Тимченко – працівник Центру творчості дітей та юнацтва. Запевняє, підготувати дітей та з'єднати усі колективи в одну виставу – неважко. Їх згуртовує спільна молитва. У нас такий звичай, що ми завжди перед концертом молимо молитву «Отче наш, Богородице Діво», і це якось згуртовує діток і проходить на одному диханні. Цього року Центр творчості дітей та юнацтва підготував дві вистави. Одну для дітей з особливими потребами, іншу – для школярів міст та дітей-педагогів. В першу чергу вона цінна для наших дітей, які хочуть донести до інших дітей, до школярів, до своїх однокласників, друзів, батьків, дідів, всіх, хто прийде дивитися наш спектакль, те, що вони навчилися, що вони вміють, що вони знають, які українські пісні знають, які традиції, обряди вони знають. А з іншої сторони, ті, хто дивиться наш спектакль, також почерпають все те, що можуть показати наші діти.